Їм весь день як на Титаніку, а сама нижня палуба, найбідніші. На сніданок англійський хліб з ікрою. Тю, я жартую, це був сніданок першого класу. А насправді вранці хліб з маслом та джемом, плюс кава. Це був трансатлантичний рейс, тому судно забезпечило харчуванням і не морило голодом. Обід, гороховий суп і варена картопля. Цікаво, а де вони брали воду? З бакових резервуарів, які наповнювали на суші. На перекус шматок булки. Додатково іноді давали мармелад. Їжу подавали у загальній їдальні без індивідуальних столиків. Умови тісні, але вважалися досить хорошим для того часу, особливо для емігрантів. На вечерю варені яйця. Як вам раціон?